Електронний дует .кома. Альона Коваленко народилася 29 грудня 1992 року в місті Карлівка Полтавської області. Основну освіту здобула у Харкові, перекладач англійської та іспанської мов. Навчалася грі на барабанах в Ігоря Гнидина, Львівській школі джазу. Виступала у складі джаз-бенду Львівської школи джазу на фестивалях «Джаз-бес» у Львові та «Пшемислі», «Флюгери Львова», «Альфа-джаз-стріт-мюзік», а також на подіях «Бієнале довіри» та «Свін енд Львів фестивал». У складі електронно-акустичного дуету «Меланхолі Драйв» також виступала на різноманітних фестивалях України. В рамках проєкту «So Far» у Києві та Кракові. В рамках всеіталійського туру від агенції «Камео». У складах інших проєктів «Summer Inc», «Say It Loud», «Machu Picchu» грала на «Файному місті», «Woodstock Ukraine» тощо. Іра Лобанок народилася 28 лютого 1989 року в місті Дніпро. Здобула освіту з класичного та джазового фортепіано в Україні та освіту з комерційної музики та музичних технологій в Лондоні. Від 2013 року займається активною музичною діяльністю. Брала участь в українських музичних проєктах «Cherry Band», «Троє Зілла», «Птаха», а також була сесійною клавишницею в британських музичних проєктах «Hannah 2K», «Eliza Estrid», «Grey». Сьогодні Іра Лобанок веде активну діяльність як викладачка, організаторка концертів і перформерка. Викладає написання електронної музики в львівській школі «Ведел Скул». Є звукоінженером та клавишницею в мультимедійному перформансі «Орфеус UA», а також саунд-продюсеркою та мультиінструменталісткою в електронному дуеті «Крапка.кома» разом з Альоною Коваленко. Вітаю на 9-му каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова. Сьогодні у мене одразу дві пані чи панянки. Іра Лобанок і Альона Коваленко. Пані Іра і пані Альона. Взагалі звертання «пані» норм? Можна. Можна просто Іра і Альона. Так, простіше. Ну, взагалі в житті звертаються «пані» вже чи ні? Ні. Це ще таке ні. Вікове, як ви думаєте, чи просто не звикли? Я думаю, якщо б ми щось викладали, то могли б так звертатись. А просто через те, що в нас завжди більш якісь стосунки, не знаю, десь на рівні, так, то всі просто Іра, Альона. Угу. А от якщо, наприклад, там в транспорті десь дівушка? Ні, ну у Львові, до речі, кажуть пані. Пані, так, кажуть, так. Трохи дивно це звучить. Та, пані кажуть, так. Іра та Альона, сьогодні не просто Іра та Альона, вони дует. Крапка кома. Вони музикантки. Це електронний український сучасний новий. Можна казати новий? Звісно, два місяці можна. Новий дует. Тому інтерв'ю сьогодні у нас подвійний портрет. Хто з вас крапка, хто з вас кома? Це дурне питання. Догадайтесь. Ну, я думаю, що Альона – це кома, а Іра – це крапка. Так? Так і є. Я думаю, що в іншому інтерв'ю ви скажете здогадатись комусь іншому. Ні, це правда. Там є прям ідея. А чому? Це псевдоніми такі. Розкажи про кому. Коли ми з Ірою почали взагалі щось разом робити музику, вона мені сказала, придумай собі псевдонім, ну, бо в мене не було. В неї був псевдонім. Так, в мене був псевдонім Ліппі просто. Так. І ми хотіли створити, щоб як дві різні особи, і вони разом, тобто там Ліппі і там ще щось. Так. Ну, і мені от прийшло в голову це кома. І я до Іри прийшла, сказала, ну, напевно, я буду кома. І Іра така, ну, тоді я буду крапка. Так. Ліппі вже і все так не йде. Сталося. Так, сталося, і там ще те, що кома, чому К. Коваленко в кінці, а Альона всередині ОМ. ОМ. Так. Ну, у мене просто є татуювання, це ОМ. Ну, там, знаєте, це екранний звук. Ну, я просто так, воно все само склалось. ОМ і мої ініціали, і вийшло кома. Ну, і потім вже інші якісь сенси почали нашаровуватись от вже з крапкою. Так, і в результаті у Альони більше має сенсу її псевдонім, ніж мій. Але це ок. Але вони якби взаємо... Не переплітаються, так. Є такий старовинний український анекдот, який закінчується фразою, ну, кома, це ще не крапка. Ну, от, так. Ну, тому що кома таке багатозначне слово в медичному сенсі, да, там коматоз і все таке інше. Точно. Клас, ще один сенс, клас. Поглибили. Нас кожен на інтерв'ю ми ще поглиблюємо значення свого. Ну, тобто, Альона – це не Іра, крапка – це ще не кома, да, і таке інше. Тобто, навпаки. Добре, ви сьогодні як музикантки, так? Так. Але як ви до цього прийшли? Давайте трошки про вас, кожна про себе, Іра з Дніпра, Альона –
звідки? З Полтави. Так сумно чомусь ти про це сказала. Полтава — класне місто. Ну чого? Хай буде. Там є група Сент-Тропе. Точно. Так. Взагалі, давайте трошки про вас, трошки про дитинство, як ви прийшли до життя такого, до сучасного. Іра, давай про тебе. Окей. Ну, я була в музичній школі по класичному фортепіано, потім я була у Львові по джазовому фортепіано ще 3 роки в коледжі, в училищі. От. Потім я перейшла в комерційну музику в Лондоні, навчалась 3 роки. Ого. Та, і тепер повернулася до Львова, і там якось все так закрутилось. Та ладно. Ладно, нічого не закрутилось. Тобто музика була з дитинства. Батьки відвели в музичну школу, вони тебе спитали, чи ти хочеш? Ні, питали, мама питала, що тобі подобається, сказала піаніно, вони сказали добре. Тобто там було якось все ніби, кажуть, що я захотіла перше. Тобто мене не відвели, там, а що я виявила бажання вчатись на фортепіано. Тобто це не примусово було? Ні. Бо багато хто у нас насправді це... Примусово було займатися домашньою роботою, робити, я це дуже не любила. А грати на концертах я дуже любила завжди. Я просто виходила на сцену, там моя вчителька така: «О Боже, вона ж не займалась, зараз буде все погано». Я виходила така: «Оп, зараз зробимо». Мені тобто дуже подобалось. Тобто звізда вже була в дитинстві. Ну так. Потім, після школи, коли в мене був період, що я не займалась музикою 5 років, то там я якраз загубила це. І в мене почалась зв'язність. Так, це теж обидва. І я почала боятися сцени. 5 років через те, що я, ну, в мене було таке. І я боялась грати на іспитах. Коли я вчилась в училищі, то я виходила на сцену, в мене все просто німіло, і я не могла грати. Це підлітковий вік був? Це десь 20 років. Так. А, ну вже пройшла от ті всі, знаєш, прищики. І це було страшно, бо я думаю, як же ж я люблю грати музику, але сцена мене просто коматоз. Коматує. Так, коматує. І я почала виступати з іншими групами, з фольк-проектами, і зрозуміла, що сцена мене тільки коли це іспит так от стресує. А коли це просто сцена, де там якийсь клуб, незалежно скільки там людей, мені абсолютно нормально. Я зрозуміла, що мені... Коли ти граєш не на оцінку якоїсь там вчительки, там під контролем якимось, коли це більше як творчість. Але публіка теж оцінює. Так, оцінює, але вони не знають, чому будемо грати, більшість. Вони вже купили квитки, вони вже оцінили, так? Хочете, не хочете. Не те, що написав якийсь композитор, який 200 років вже люди слухають, і от знають кожну ноту, що там щось не то. І це було саме страшне. Зараз от будь-яка нота, і все, можна закінчувати іспит, бо це була неправильна нота. А коли це твій концерт, це твоя музика, ти можеш не так заграти, і ну так і треба було. Ніхто не знає. Це імпровізація. Та. А ким ти мріяла бути в дитинстві? Пам'ятаєш? Ніким. Я не знаю, я щось не пам'ятаю, що я хотіла прям кимось бути. У мене такого не було. А вчилася ти саме на музику? Ні, вчилася спочатку на музику, а потім після школи я пішла в університет по IT, захист інформації з обмеженим доступом, тут в Гірничому. Зараз це кажуть, це політехніка. Так, Дніпровська політехніка, пишайся. Апгрейд, так, кльово. Ну, ти працювала за фахом? Ні, ні дня. Закінчила, поклала диплом? Закінчила. Коли я закінчувала останній 5-й курс, то я одночасно готувалася до поступлення в училище музичне. Тобто, як тільки закінчила, наступний день я пішла вчитися. Слухай, так це відкат якийсь просто, як це називається зараз, коли ти отримала вищу освіту і пішла отримувати середню спеціальну? Що ж далі буде? Дитячий садок і рапіда? Так, після цього я пішла ще в один університет по комерційній музиці. Так, на цьому поки що крапка. Давай крокоми. Альона, як у тебе все було? Ну, тобто, Полтава, яке оточення там, яка там була музика? Все взагалі навпаки. В мене якась музика там осторонь була. Просто я там слухала музику, мені подобалось, але я це серйозно не сприймала. Ну, бо я взагалі не з самої Полтави, там, з передмістя, то це якби там зовсім інші пріоритети в людей і уклад життя, так би мовити. От, але коли я після школи поїхала вчитись в Харків, там з'явилось якесь оточення більш-менш цікаве, творче, і я там з своїм другом почала грати просто там на гітарах, потім ми зробили групу, там такий інді-рок, ну, просто щось пробували, грались.
Ну і якось мене почало це все так накривати, мені сподобалось. І потім я, коли переїхала до Львова після Харкова, там пішла в джазову школу. Це, мабуть, у нас єдине, що спільне, що був типу джазовий період якийсь. І ну, по барабанам вже там 3 роки я ходила, вчилась. Ну і от, потім після цього всього почало приходити розуміння, яку музику хочеться грати. Ну, якби теж джаз все життя грати я б не хотіла, але це була класна штука, щоб повчитись. Це дуже змінило мислення, багато всього розкрило. Ну, тобто ти до цього взагалі музикою не займалася, не вчилася, да? Це тільки в Харкові там, почалося? Так, да, так. А гітара? Ну, то я не рахую. Ну, ладно. Там просто щось трошки. 3 акорди? Так, це була музична школа? Ну, там, так, я півроку походила. То у кого тут бере інтерв'ю? Що таке? Ти не знаєш про неї? Я не знаю. Боже, так це буде зараз куча откровень. Скільки? Рік. Знаю. Так, рік. Ну, так. Скоро святкуємо. Ну, ми так скоро у вас спілкуємось десь півроку. А в Харкові ти де вчилася? Я вчилась на іспанській, англійській мовах. Айтішниця і мовознавиця, так. Так, ну, у мене з цим насправді все дуже круто, я теж це дуже люблю. І ну, я працюю по професії, так би мовити, віддалено, ну, тобто вільний час. Ти перекладач? Так, з цим все окей. Угу. Перша англійська, друга іспанська, навпаки. Чи навпаки, перша іспанська, ти іспаністка. Боже, вперше бачу живу іспаністку. Клас! І що ти перекладаєш? О, ну я про це краще не буду розказувати. Це секретні речі якісь? Ну, можна ну, ладно. Так. Державні таємниці. Ну, державні таємниці. Це зв'язок з іспанськими шпигунами у нас тут. Добре, а ким ти мріяла бути в дитинстві? Та теж не знаю, не поставало якось такого. Теж співпало, ні про що не мріяла. Помню, часто на уроках треба було написати твір, ким ти хочеш стати, коли виростеш. Я іноді досі про це думаю. Що б я зараз написала? Ким я хочу стати, коли виросту? А ви вже виросли? Та ні. Міра, ти виросла? Ні, не виросла. То ким ви хочете стати, ким, коли виростете? Та не знаю, прям хочу ким стати. Мені подобається бути на сцені і робити просто от музику, але в комплексі. Тобто писати музику, просувати музику, знаходити там, спілкуватися з організаторами концертів, там фестивалів. Це все теж спілкування, якісь налагодження зв'язків, тобто от комплекс. А як ваші батьки ставляться до того, що ви ну шоу-вумен, в принципі, да? Сьогодні якось погодували сніданком, здається, все добре було. Взагалі подобається? Думаю, що так. Ну, моїм, думаю, що так. Вони там слідкують, лайкають, репостять. Угу. Такі фанати. Підтримують? Так. Підтримують. Так. Тобто не чекають, коли ж ти, доню, вже закінчиш оці дурниці і почнеш серйозно працювати, так? Ні. Ну, у нас же ж досі зберігається таке ставлення, що якщо ти там музикант, ну, це тимчасово, знаєш. Там. Ну, це закінчи, перебійся і... Так. Я просто вже як так той? Довго бішусь, що вони зрозуміли. Що щеплення від бешенства не та, в принципі, ну, я просто заробляла завжди щось там на життя. Я досить незалежна десь від 22 років. Тобто, музикою? Ну, музикою теж частково, чи тепер IT? Вже. Не IT, там купа всяких підроботок була. Тобто все одно на відстані або там викладання такого плану, переклади теж на англійську. Твої тебе підтримують? Ну, зараз так, але ну, був такий період, от, як ви кажете, що коли це вже закінчиться, ця дурниця, якби я це відчувала. А в якийсь момент, ну, пару років назад, мені так здалося, що вони це прийняли і навпаки зараз там якось сприяють, щось намагаються допомогти. Там. Добре, ти сказала про Британію щось. Що було в Британії? Там був факультет комерційної музики. Це от... Якщо читати Вікіпедії, то це будь-яка музика, яка не крім класики. Це що завгодно. Це що завгодно, чим можна заробляти гроші. Класикою не можна? Ну, ніби як менше. Тобто вважається, що класика – це там обмежується філармонією або викладанням класичним, а все інше – це вже там джаз, електроніка, всі будь-які інші стилі, там, які… Ну, тобто класику не впаріш, я зрозуміла. Так, якось так. От є класична академічна музика і от комерційна. Комерційна та, яку можна використовувати, там, робити музику до там, реклам, мультиків, фільмів,
такого плану, тобто яка може бути ще прикладною, крім того, що прийти і послухати окремо. Ти задоволена навчанням? Так, дуже. Це були найкращі 3 роки в сенсі навчання. Можна все інше просто перекреслити, викинути. Ну, слухай, ти все-таки в музичному училищі ти вчилася грати на інструменті, наскільки я розумію, по-новому. В Британії, мабуть, грати не вчили, вчили продавати, чи ні? Це теж. Тобто той, хто не мав, були люди, які не вміли грати, їх вчили грати. Тобто там комплексний підхід. Тобто можна прийти отак з нуля, нічого не вмію, вчіть мене, і тебе вчать грати? Просто ти конкретно кажеш, мені подобається такий-то стиль, і тебе не починають вчити з класики, там, 10 років класика, а потім ти доростеш там до електроніки. Тобі кажуть, подобається електроніка, слухаєш електроніку, будь ласка. От, починаємо грати електроніку одразу. Подобається джаз, починаємо грати джаз одразу. В нас говорять, класика – це база. Треба спочатку класику, а потім все інше. Ну, ти такий, ладно, вб'ю 7 років на це. Ну, можливо, там є якась база, але я не бачу в цьому такого прям сенсу. Дорого навчання? Так. Дорого. Так. Я там виграла стипендію, яка покривала мені половину навчання. Це було легше трохи, але треба було працювати все одно півставки. Чому електронщина, вибачте, що я так кажу, да? Тому що це модно. Тому, ну, я розумію, що якщо ви з цього, до цього прийшли, то, мабуть, хотілося, мабуть, що це там в душі було, да? Але ти розповіла, що ти вивчала засади комерційної музики. Так. Значить, ти розраховувала на те, що це може бути бізнесом, це може бути роботою і професією? Ну, в Україні так, в Лондоні купа електронщини, тому там не можна виділитись електронщиною, там можна виділитись фольком. Тому що мало хто грає фольк, і ти дуже такий, ого, там всі дуже люблять там грецький фольк, якийсь іспанський, італійський, всі так приходять на цього, це прям так цікаво. Щось це не таке, таке як у нас, да? Так. А тут навпаки, тут такого нема, тут купа фольку, джазу, тобто це теж добре там, але от електроніка тільки заходить, тільки починає, тому просто так співпало, я не думала, що це класний бізнес-проект. І крім того, мені подобається незалежність в електронній музиці. Це те, що ти можеш сам написати бас, сам написати гітару, все це записати, нікого не просити, ще й звести це все. Це ж треба вміти. Ну, так і на це вчились. Якщо вмієш. Альона, як у тебе склалося? Ну, я зрозуміла, що джаз був, так? До речі, я часто чую від музикантів, навіть від класичних, що треба вчитися, повчитися хоч трошки саме в джазовій школі, чи мати якийсь джазовий курс, бо це відкриває дійсно всі вуха, всі очі, всі пори, да? І ти взагалі по-іншому починаєш на це дивитися. І потім тобі легше в будь-який напрямок іти саме через джаз. Я не знаю, чому. Може, це тому, що імпровізація? Ну так, там якби більше свободи. Нема також, ти повинен грати тільки цю ноту і тільки на першу долю. Тому там якби більше свободи, і ти можеш сам щось придумати, помислити, як тут зробити краще. І, там, не прив'язуючись до якихось прям супер там, стійких канонів. Дає креатив, так, якийсь? Ну так. І ну, електронна музика там, ну, просто мені подобалось, як це звучить. Там куча цікавих звуків, якби щось нове весь час. І круто, наприклад, от з джазовим мисленням це все мішати. От ми там в нас в творчості весь час якісь знаходимо такі точки спільні, що о, а тут можна зробити. Наприклад, на другу долю. І воно буде супер не, ну, неочікувано там, ну, як для більшості вух, як мені здається. І ми це все пхаємо. Ну, я вважаю, що це якби круто. Ну, добре, це фішка, тобто, так, така. А ти ударниця, барабанщиця, драмерка, да? Як це? Як краще? Не знаю. Не знаєш? Драмер. Я ще з цими фемінітивами не сильно. Тобто ти ударник, добре, да? Чому ти саме обрала саме барабани? А, ну це ще в Харкові почалось. Я просто там була на якомусь концерті, де вперше побачила за ударною установкою дівчину, не хлопця. Я така. Мене це дуже вразило. Ти сказала, що так можна було, так? Так, я так і сказала, ого, що так можна. Ну, і мене це дуже надихнуло. Я там через пару днів знайшла якогось вчителя, ну, прямо в Харкові. Ну, почала. Заціпила. Так, так. Ну, і якби
І не відціпила. Альона впала в кому від барабанів. Так, точно, з барабану. Добре, да. А є якийсь у тебе, ну, кумір у цьому світі? Чи там кумир? Барабанщики? Кумирка, да. Ну, чи там, ти сама собі кумир? Багато, ну, але такі досить там невідомі барабанщики. Тому. Ну, ти скажи, ти ну, вони обидва голос... з Британії, це Томі Еванс. І Юсеф Дайес. Ну, Томі Еванс і Юсеф Дайес. Почуйте, ви кумири Альони. А раптом, знаєш, ми там зробимо хештег, і вони так зацікавляться, пройдуть, скажуть, вау, які дівчата, треба їх кликати. До речі, ви вже за кордоном виступали? Так, один раз. Один раз. Як склався дует взагалі? Ну як? Ви ж мали не тільки побачити одна одну, а й почути. Ну, ми чули одна одну в театрі. Ми зустрілися в театрі. Так. Є такий театр, театр Брама. Мультимедійний перформанс у Львові під режисер якого Сашко Брама. Називається Orpheus.ua. І це постановка, в якій є спів, електронна музика, візуал на великому екрані, і ще буде світло, і там дим, це все. Костюми. Костюми, так, дуже кльові. Ми в таких чорних костюмах сидимо. В мене маска, і в Альони теж. В мене такі роги, які світяться, в Альони світяться типу, дреди. На півміфічні, напівреальні істоти. Та. Ви там граєте? Так. Ви там граєте самі себе, тобто музикантів, гурт так, «Крапка.ком»? Так, ми граємо кома? Самі Ні, не «Крапка.ком». Це ще до «Крапки кома» було. Це було рік тому. Ірина там грала на барабанах, і мене потім покликали десь там за 2 місяці після того, як створився проект, здається, чи десь так. Так, бо там клавішник більше не зміг. І от я десь з січня там. Так, ми мали десь 5 вже перформансів, включно з Києвом. Це коли було? Теж в вересні, так? Так. Це постійна, да, постановка в театрі? Тобто, якщо приїхати в Львів, можна там десь? Вона приїжджає. Тобто, вона завжди в різних місцях, така пересувна. Треба ловити. По-перше, вона ще не закінчена. Це як ми, всі покази, що в нас були, це як work in progress був ще. Тобто, ну, такий в процесі. Сирий трохи варіант, так. Але, ну... Так, розрекламували, дивитися нема чого, не дивіться, взагалі не, ну, ясно, все погано. Добре, ну, ви побачили, і що, і було таке щось? О, чи ні, чи не було? Ілі так, ну, прийшла, ну, ладно. Там, ми ще працювали над 2 проектами після того. Я просто помітила Альону, думаю, треба тобто, якось... Тобто ти таки, да, ти, то тебе було таке, я да? Думаю, так, а тебе було? Ого, типу, дівчина на барабанах. Ти ж була? Ну, так, да, я потім тільки дізналася, що це та сама Іра. Просто я раніше, виявляється, там зберігала собі якісь відео з її там воркшопів, теж з яких приколів. Хотіла сходити до неї на лекції, потім я дізналася, що це виявляється вона. Ну, ти знаєш, та я ж тебе в дитинстві слухала, знаєш, ти так виглядає. Я ж виросла. Точно, де ж виросла на твоїй музиці. Якось так було. Та й ми співпрацювали в других, в інших музичних проєктах ще. Трошки просто як там сесійний музикант. І я пам'ятаю, для мене був переломний момент, коли ми сиділи просто в Альони на кухні і говорили просто про музику, і там, о, а що раптом, якщо щось там зробити колись, ну, колись, може, зробимо, там, десь це було в квітні. Так. Для мене це був такий початок просто думки хоча б про це. Ну, потім що там, в липні джем? Ну, так, да, і потім нарешті настав цей момент, що ми зібрались і вирішили щось поробити. І зібрались Віри вдома, ну, в домашній студії, і просто щось почали джамити там на електронних інструментах. Ви зараз обидві у Львові живете? Так. Так? Ви там осіли? Так. Ну, поки що. Принаймні, поки що. Так. Добре, в твоєму житті було багато проєктів, я пам'ятаю, була «Птаха», да? Чи, по-моєму, «Птаха» потім... ще є. «Птаха» ще є, потім ще... «Чері Бенд» був. «Чері Бенд». І «Троєзілля». «Троєзілля», точно. Це з таких найбільших. Да, це поки в Україні. Там в Британії теж ще були всякі проєкти, але вони там і лишились. Тобто зараз доволі легко, ну, здається так, зібратися, зіграти якусь програму, потім можна розійтися, потім можна зійтися, да? Ну, принаймні, раніше так, при там філармоніях були такі усталені колективи, і дуже важко загубити якогось там, ну, музиканта, да? Бо потім ти не, там, не знайдеш там когось хорошого, або ви там зігралися. А у вас це так, ну, принаймні, звучить і виглядає так легко, да? Ну, там один гурт, ну, там другий, потім там, паралельно ще третій. Зараз можна бути там музикантом там, в 3 гуртах, і типу, це нормально. Ну, як взагалі вам здається? Все це стало легше, відкритіше?
Чи хочеться стабільності? Здається, завжди так приблизно і було. Ну, в мене так приблизно і було. Та просто залежить від того, з якими людьми працюєш, дехто ускладнює все і там, ой, тут це так складно, це треба зробити, а то для того, щоб це випустити, треба то і то. А коли є такі легкі люди, з якими так, о, робимо зло, випускаємо, їдемо на концерт, і все легко тоді і стається. Це від людей залежить більше, не від якихось обставин, мені здається. Не ускладнювати. Mm. Так, згодна. Mm. Да. Угу. Теж так сумно, думає Альона. Да. А от я... А у тебе, крім цього проєкту, були якісь такі та, вже? Так, я зараз задумалась про те, що цей проєкт, це ніби... Я ніби пройшла всі круги ада, чистіліще, і зараз дійшла, типу, нарешті до того от, воно, знаєте. Мама, я в раю, да? Так. У мене теж дуже схоже. Що, серйозно? Що ж там за пекло було? Ні, ну не те, що пекло, що ну, багато всього було, і багато різного, різні стилі, і, ну, і рок, і джаз, і електронна теж якась музика, і просто, ну, як то називають, халтури, коли просто граєш кавери по барах, ну, якби все, я все попробувала. Хасня. Угу. І, ну, і от... Все, нарешті. Ну, все це досвід, знаєш, так, кажуть, звісно. Все це досвід. Тобто я ні від чого не відмовляюся. Ну, є щось з цього списку таке, що тобі все-таки ну, дороге, щоб ти повторила, наприклад. Чи ні? Халтури. Та ні. А це в твоєму? Та теж ні. Ні? Я не знаю. Та, так. Це такий етап мені уже найбільше пройден. Джаз дав. Угу, ну, я так. Джазові халтури досі граю, в принципі, бо це прикольно. Приходиш собі, ну, ти поки виступаєш, ти так само вчишся, ну, бо це переважно імпровіз. Угу. Ну, і тобі там ще щось заробляєш за це. Ну, добре. Крапка, кома, крапка, крапка, кома. Це такий складний, до речі, розділовий знак в мові. Да? Це нібито... І кінець речення, але нібито і не кінець речення. Це така довга конструкція, яку можна розділити на дві частини, але можна і не ділити. Знаєте, це завжди такий суперечливий момент. От він трохи, мені здається, і про вас, що в принципі ви кожна самостійна музикантка. Ви можете існувати одна без одної. Да? Але можете і не існувати. Тобто, чому би не зіграти, правда? Ж? Тобто, можна ну, так, є, так а можна і ні. Ми да? це, до речі, і закладали. І це класно, що ви це побачили. Така варіативна складова. Да. Тобто, нічого, ніхто не помре, немає ніякої такої драми, якщо... Ну, цього не... Але зараз нам добре. Да? Це приблизно так і є, що зараз вам тут і тепер вам вільні добре. Вільні відносини. Окей. Музика. Хто пише музику? Хто... Взагалі все це видає. Бог. Разом. Та, от, я не уявляю, як можна разом писати музику. Ну, на компі легко. Ми сидимо просто перед комп'ютером і там, о, давай додамо це. О, зараз оцю штучку. О, давай зараз гітару запишемо. Ні, гітара туди не підходить. Ну, давай, будь ласка. Ну, ладно, попробуємо. Десь так. Не сваритесь? Та ще ні. Ну, поки ні. Ще рано, да? Чи не так, не так багато часу пройшло? Ну, напевно. Добре, про що ця музика? Ну, знов-таки, це складне питання, але все-таки ну, творчість – це, ну, мабуть, все-таки, навіть якщо це комерція, це все одно особисте. Воно не може ні звідки взятися, да? Воно ж якесь підґрунтя ж воно має. Якусь емоцію. Ми правда. Пишемо просто кожен про своє. Той, хто пише слова, той вкладає свої там думки. Я пишу про одне, Альона пише про інакше. Можемо. Тобто слова теж, да? Ну, окремі. У першу вас. Пісню ми писали, Альона зробила там більшість, а потім ми там додумали ще разом якісь пару моментів. От. А після того ми вже писали так окремо. Типу, я слова пишу, Альона пише слова окремо, тому що ми трохи різно хочемо сказати, частіше за все. Є якісь внутрішні закони для текстів саме для електронної музики? Тому що ну, там, з рок-н-ролом з ним ясно, да? З джазом з ним теж більш-менш ясно, да? З репом з ним дуже ясно. Там є чіткі закони формування там, цього тексту, що там обов'язково має бути. Це така, ну, такі норми да, певні. У вашому стилі. Взагалі, ви якось визначаєте власне свій стиль? Поки що ні, електроніка, поки що. Може, ми пізніше будемо... Жива електроніка. Так, окей, та жива електроніка, так. Тобто не діджейство. Ну, про тексти, так. Чи є якісь... Та от як ми сьогодні, як ти сказала,
Щоб писались тексти, треба страдати. Так, це ми десь вчора чи позавчора та подумали про те, що в нас в обох тексти народжуються, коли от не дуже добре. Так, коли якісь переживання, що щось, типу. Тобто емоційне, коли щось, здебільшого негативне емоційне. Від злості. Не то, що... Просто сильні емоції якісь. Скоріше від безісходності. Ну, в мене скоріше цього. І тоді просто, ну, бо життя, воно таке, ну, багатогранне і цікаве, да. І іноді ти просто сидиш в кімнаті і, ну, дивишся в одну точку, і щось робиться незрозуміле з тобою. Просто береш блокнот і пишеш, от і все. Боже, то виявляється, що якщо ви станете щасливі зовсім, то все? Все. Так. Та ми завжди знайдемо, з якого приводу постраждати, так що не переживайте. Не знаю, треба, щоб ваші шанувальники, вони ж у вас є, щоб вони постійно вам щось трошки псували життя. Добре. Додавали вам переживань якихось, я не знаю. Там легко це, до речі, там можна сказати, а, то який смисл, вони все одно як онука, чи там вони все одно як там ще хтось. Ну, там нам таке ще не казали, але це дуже легко робиться. Тобто зіпсувати, сказати, та, ви ти... Зараз всі так можуть, я так теж можу, так? Так, так, але проти цього вже є імунітет. Там, в моїх попередніх проєктах я ще там якось переживала, а зараз мені так не дуже це вже. А що зараз із птахою, до речі? Вона існує просто... Просто без тебе? Ні, зі мною просто повільно, ну, тобто в своєму темпі такому трошки більш. У нас супершвидкий темп, може навіть занадто, от, а в птахи поки що зараз такий трохи повільніший. Так. Добре, розповідайте, що вже у вас було, як у дуета? Що було? За кордон був, якісь вже там такі класні штуки, давай. От чим реально можна гордитись? Тим, що наш перший концерт, ну дебют взагалі, був настільки крутий, що ну, вже пройшов місяць, ми досі не можемо говтатись. Тобто, після того ще було, скільки, 4 чи 5 концертів, але... Просто це, він був все... на найкращій локації у Львові, так, з найкращим звуком, найкращим світлом, і ми просто вийшли з концерту публіка такі... Ну все, можна закінчувати кар'єру, то вже відіграли. Тобто люди зазвичай там починають з барів, з чого ще, так, там, і потім виступають в цьому Fest Republic'у, там, коли вони вже там відомі. Нам просто, я не знаю, пощастило чи там. Значить, так було треба. Так. От і все. Але це був дуже приємний перший концерт. Ми так готувались просто кожен день по 3-4 години протягом місяця. Але ж після чогось дуже класного, ну, може наступити такий розпач, тому що більше такого може не статися. Ну, все було. Друге може бути гірше, третє ще гірше, там гірше, гірше, гірше. Бо майданчиків у нас в Україні так багато класних, так щоб було і звук, і світло, і звукорежисер нормальний, і гафер прекрасний, да, і все, і публіка вдячна. Так. Також може не статися, то може це вас трошки, знаєте, як в теплу ванночку поклала, вас потім витягли і ви такі... Ну так, трошки було з тими останніми концертами, але після того ми просто одразу їхали в Амстердам, і це був ще один... Ага. Так. Ми за 5 днів вже були в Амстердамі після того, і це був просто зовсім інакший експірієнс. Тобто там не було такого світла звуку, але це був зовсім... Але прийом теж був. Так. Але це був Амстердам. Так, це був Амстердам, це був якийсь от перепад. Тобто те, що Fest Republic, це от, там супер-лакшери, я не знаю, якийсь такий заклад, там клуб, це все. А в Амстердамі виступали в андеграундному клубі, взагалі там в якомусь, як це, сквотінг? Сквот. Сквот, так. Це, ну, закинути приміщення, яке колись там 20 років тому взяли, і там своїми силами хтось робить, робить своїми силами концерти. І це було теж дуже кльово. Там з'їхали зі всієї Європи електронщики, і вони мали по 15 хвилин сету. Кожен грав 15 хвилин просто. 15 хвилин – наступний, 15 хвилин – наступний. І виступило десь 20 там виконавців за вечір. І ми були одним з них. І ми там признайомились з купою інших музикантів. Там якісь контакти зав'язались, нас запросили виступати на фестивалі в Британії в квітні. Ще декілька людей з інших міст Британії, там щось Брайтон, якийсь ще Ліверпуль, здається, ні. Бірмінгем сказали, що можуть нам організувати теж концерт, якщо ми приїдемо на фестиваль в Британію. Тобто просто за один вечір заграли 15 хвилин і стільки контактів, стільки емоцій. Я тільки хотіла сказати, це заради 15 хвилин летіти в Амстердам. Да. Але ж 15 хвилин – це тільки на сцені. Поза сценою ви отримали набагато більше, ніж на сцені. Чому люди... На вашу думку, що чіпляє людей в такій музиці, як ваша?
як ти думаєш, Ірина? Ну, я розумію, що ви можете сказати, ну, ми ж це робимо щиро, люди це відчувають, так? Але ж, ну, стиль. Взагалі, в Амстердамі це була тільки молодь на концерті, чи ні? Та ні. Та ні. Десь до 50, різні. Напевно, 45. Так, да, так, да. Старші різні, люди. Да? Да, люди. Бо завжди вважалося, що ну, електронна музика – це так, танці там, да, такі, транс трошки такий, да, десь там, це вже ніч, як правило, і це молодь, яка може не спати вночі і вранці йти там на пари, наприклад, да? Що старші люди собі цього не дозволяють. Але ж, що, як ви це бачите? Ну, от в нас, власне, ну, якби не типово, прямо електронна музика, це якби жива електроніка, тобто ми там не... Це не танцювальна музика. Так, це, тобто, якби цілісні композиції, ми працюємо над аранжуваннями, тобто це... як на мене, варто слухати з точки зору, ну, як творчості, як композицій, не як музика, під яку танцювати, чи, ну, виключно. Можна, звісно, танцювати, але це от як piece of art і типу... Все-таки це просто, напевно, не танцювальна музика, тобто це музика, не те, що тобто, буде звучати не, в клубах. Це не тільки музика для них, скажімо так, да? Я думаю, що вона зовсім не для них. Зовсім не для них. Тобто це не клубна музика. Тобто нормально, якщо у вас поставлять стільці, люди сядуть, так? Так. Да. Ну, не прям так. Ну, в Амстердамі люди рухались під вас? Так, рухались. Там. А у Львові? У Львові теж стояла на першому концерті. На останньому сиділи, це було в купальні кави, і там були такі столики, і люди сиділи. Але діти танцювали. Коли їдять і п'ють під виступ, для вас як? Це нормально чи ні? От мені завжди цікаво, да? Бо більшість музикантів, вже таких дорослих, кажуть, та ну, боже, ну ясно, що ну, коли, нормально. Коли, да. Коли граєш кавери ще, окей, ну коли граєш якби своє дятище, то це жахливо. Ні, да, не хочу да. більше так. Не хочеш? Та, ми собі вирішили, що ми так не будемо просто робити більше. В закладах? Харчування. Добре. А ну, ви бачите це зі сцени? Чи ви там йдете в свої імперії і... Я обстрагуюсь. Ну, але я все одно після концерту нема такого там відчуття, сприйняття. Тобто, як пора в репетиції. Слухайте, дійсно, коли люди дивляться тільки на вас і слухають тільки вас, вони ж і віддають вам свій кач. Да, коли він дивиться на антрикот, то, да, чи там то ясно, капустку. То кач він віддає туди, ну, да, в шлунок кудись. Так, ми так, в принципі, ми відіграємо, ми не будемо там якось поводитись дивно. Просто після концерту нема, як це, задоволення. Да? Да. Задоволення нема, удовлетворення. Да. Я зрозуміла. А ти б хотілося зіграти? Є якась мрія, якийсь зал або клубчик? У тебе є? Royal Albert Hall. Окей, добре, поставимо собі. Наступного року. Годиться, мені підходить, сказала Іра. Так, беремо. В Україні я навіть не знаю. Я хочу на фестивалях просто. Ми будемо подаватися на фестивалі європейські. Там от є і звук, і світло. І нам підходить райдер там. А що у вас у райдері такого цікавого? Ну, просто люди не звикли до електроніки. От тільки технічне. І це найскладніше. Тому що коли людям кажеш 10 дібоксів, вони кажуть, в нас 4. І все. Ну, тобто, тільки для електронної музики потрібно стільки дібоксів. Це перетворювач там, з сигналу небалансного в балансний. Через те, що у нас все виходить там, з карти, там, бас з комп'ютера, барабани з комп'ютера, вокал-вокал оброблений з комп'ютера, плейбек, ще якісь там бек-вокали. Тобто це треба дуже багато техніки. А що ви з собою возите? Сьогодні ми взяли з собою пульт. Дякуємо Сашку Брамі, який нам дав з театру пульт. Тому що супер важкий. Так. Тобто це от цифровий пульт, який ми тепер по 4 містах з собою возимо, щоб якраз ніхто не орендував і не шукав, де взяти такий пульт. Так, тобто... Що, ну клавіші ти свої возиш? Так, да, інструментів трубу, куча. Барабани. Да. У тебе електронні барабани, так? Да? Електронні барабани, педалька суперважка, стійка суперважка, труба окремо, клавіша одна, клавіша так, друга в тебе. У вас є якийсь пульт, носильник, возильник? Все у нас самі? Є валізи. Валізи? Ми все возимо в валізах, так. Ага. А якщо хтось почує і зголоситься бути вашим пажом, хлопчиком? Якщо це хтось буде маловідомий, я не віддам свою валізу просто. То ти хочеш, щоб якась зірка електронної музики кинула все? Ні, просто якщо хтось з нами їздив, там, менеджер чи ще хтось, то це окей. А у вас є менеджер? Є. На півставки.
Але, ну тобто, да, його півставки не дозволяють тягати валізи. Ну, тобто, ми не можемо... Стать не дозволяє. Так, поки що ми не заробляємо на концертах так, щоб дозволити з собою возити менеджера. Як багато ви вже натворили? Ну, не таких багато. Повноформатних, напевно, 4,5, 5 композицій, напевно, Корги Гоп, якщо теж. Да. А на концерті виконуємо 7, там є таке інтро і аутро. Угу. Це на скільки? На годину? На півгодини. Не півгодини. А з програми клас, ви такі. А, ну тобто 15 хвилин в Амстердамі це не так і страшно. Да. Було, це, да, це були всі пісні, в принципі. Це було нормально, якби да. дали більше, було б гірше. Да. Ми просто не встигли. Ми ці композиції написали за місяць. Тому yeah. що ми випустили свою першу, і нам подзвонили з Fest Republic і кажуть, дівчата, треба за місяць виступити, розігріти бельгійських електрончиків, яких там РО і Коноба, ми виступали на розігріві. А, і ми такі, я кажу, зараз секундочку, передзвонила Альоні, кажу, ти згодна не спати наступний місяць і робити просто 6 пісень? А на той момент скільки було? Одна. Одна? Тобто вони почули цю одну. Так, вони почули нас по радіо. І вирішили, а що ж там ще, да? Так, і вони просто кажуть, ну, ви нам підходите по формату, класна пісня, якщо у вас все такого плану, якщо такого все плану, зробимо. Ну, вони не знали, що у нас нема програми. Тобто у вас був місяць щоденних страждань. Якщо музика від страждань і тексти, то... Ну, ми мало спали багато, і через то нормальні емоції виходили. Ага, тобто не треба було нічого придумувати, сідати в одну точку, як каже Альона, і думати, що там коїться, да? Тобто це просто було страждання, чи встигну я, чи... Так, ні, ну ми знали, що ми встигнемо. У нас якраз чітко все було розписано. У нас не було такого, що ми сидимо на одною піснею, тиждень такі не виходить. Якщо щось не виходило, так, більше 2 годин тупим, беремо наступну пісню. Тобто все було досить, ну, якось організовано. У мене є тут корона схована. Так, я часто запитую у гостей, ну, от, Вася, за що б ти себе похвалив би, наприклад, да? Якби ти так збоку дивився. Ну, вас двоє, тому я не буду вас там вганяти в краску і запитувати, чому ти класна. Давайте кожна. От, Альона, за що б ти коронувала Іру? От, що б ні класна? За все. Якщо чесно, я взагалі Ірин фанат. О, Боже. Ти слухай. Клас. Тихо. Добре. Можеш червоніти, але... Добре. Окей, ну, мені дуже подобається, як ти вмієш концентруватись, типу, дуже чітко все розмежовувати, ну, і прям братися за, ну, за справи конкретно. Ці всі, як ти вмієш робити контакти, домовлятись, для мене це взагалі якась темінь, чернь, не знаю, як ти це робиш, це взагалі круто. Що ще? Та все нормально вже, я думаю. Та ні, в мене корона насправді вже закріпилася. Багато. Я навіть про це в блокноті писала, якщо чесно. Чесно? Не тільки на іспанській, щоб ти нічого не зрозуміла, якщо так, побачиш. Ну, добре. Да, корона добре. Нормальна, да? Стас, ну, ти згодна взагалі? Ти, да, ти ну, все можеш? Напевно. Тепер я буду тебе вганяти, да? Ну, не знаю. Ну, знаєш, напевно. Як скромно кажуть, збоку видніше. А. Да? Ну, да. Добре. Альона, коронуємо Альону. Да. За що їй можна корону? Да. Та Альона взагалі написала практично всі пісні, які ми виконували цей раз. Це правда. Не знаю, я через те якраз що була зайнята цими всіма контактами, і от мене купа всього була в голові, і я так дивлюся, Альона каже, о, ще одна пісня є, о, ще одна ідея. Я так думаю, ого, типу, я б взагалі точно сама не стягла, це, ну, взагалі неможливо це було б. Тобто, і вона мені там, ну, приносить, каже, от там, є там таке-то, і ми з нею раз і закінчуємо це за пару годин. І все, є пісня. І я думаю, ого, типу, я б ніколи в житті так сама не змогла, тобто мені складно завжди почати. От, слова теж. Альона почала писати пісню, ну, слова. Мені дуже складно давалися слова. Для першої пісні вона повністю написала, я думаю, от, я не знаю, що б ми робили без слів для першої пісні. Це було супер круто взагалі. Тобто, це от, а ти раніше не писала тексти ніколи, взагалі? Ніколи, ну, ти в житті. Ж потім написала. Потім написала, але я тобою якраз надихнулася, тому що, ну, ого, типу, тобто можна взяти муза, і написати. Муза, тому що і вона пише такі кльові слова, тобто ми там слухали там інакших електронних виконавців, і там щось, типу, я тебе люблю, там це все, типу, без тебе не можу, а вона пише супер глибокі слова, які наприклад. Можна... Ну, там, окей, ця з про те, що time's not real, є пісня, про те, що час нереальний, тобто реальні, ну, тільки людина реальна в цьому часі, і вона, типу,
Тільки англійською ти пишеш? Ну так, ми пишемо все англійською. Ну, іспанською ще ні? Іспанською буде пісні теж. Так, і це було просто супер круто, і кожен може зрозуміти зовсім інакше. Тобто це не такі слова, що ти прочитав, і, а, ну ясно, про що. Ну так, кожен... не в лоб. Так, кожен собі знаходить, і, наприклад, ця пісня, що «Find Yourself», саме перша, «Find Yourself Home», «Find You», так. Виявляється, люди, дехто сприймає прям глибокий сенс, ну, про те, що там знайти себе, це, ну, ясно, що глибокий сенс. А дехто, в нас була просто смішна ситуація, коли від нас їхала, в Амстердамі якраз наша подруга їхала додому, і вона після нашого концерту слухала пісню «Find Yourself Home», і вона каже, я прям слухаю зараз, їхала додому. І каже, і я така «Find Yourself Home». Тобто вона якраз шукала свій дім прям в прямому значенні. Тобто, що є таке глибоке значення, і є таке пряме просто значення про, ну, доїхати там додому. От. Прихований сенс і прямий сенс. Та. Пошуки. І супер круто, коли вона грає на барабанах. Це просто це така концентрація. Я так люблю на неї дивитись, коли вона грає на барабанах. Це просто. Там просто такий, вообще, там, супер, там, неважливо, може завалитись вообще будинок, там, Альона буде грати свою партію супер чітко, вообще. Я так іноді... Бачиш, замість того, щоб грати і віддаватися мистецтву на сцені, вона дивиться, як ти граєш на барабанах. От бачиш, ми знайшли недоліку. Я дивлюсь, якісь люди їдять. Ти не забуваєш грати сама, ні? Ні, то все окей. Це нормально, все автоматично. Пальчики все пам'ятають. Просто коли люди сидять і їдять там каву, я думаю, ну тут прикольніше. Дивлюсь на Альону. Так, так що, ну, бачиш, що ти не любиш, коли люди їдять. Воно на тебе дивиться, виявляється. Добре, все, все. Такий плюс. Так. Добре, а у нас, до речі, цього року був Гогольфест. Гогольфест Дніпро. Він тепер такий пересувний став. Він був в Маріуполі, був у Дніпрі. І теж були кілька цікавих електронних виконавців. Якщо запросять у там, наступного року, якщо він буде, я думаю, що він буде. Да? Приїдете? Так, їдемо. Ми на фестивалі супер орієнтовані. Де ви формат, де ви не формат? Ви вже зрозуміли для себе, куди вам? В їдальнях ми не формат. Ну, це ясно, так. А так, я думаю, що, ну, в принципі, всюди. Єдине, що не ставити нас, напевне, після танцювальної музики, бо це буде спад. Тобто, можливо, до, мені здається. Mm-hmm. Таке, щоб люди, ну, вони будуть танцювати, вже думати, окей, ну, далі там наступні теж будуть танцювальні, а ми ні. І це просто на контрасті буде. Люди таке... підуть курити, так? Так, і буде враження, що ми просто не дотягуємо, а в нас просто інакше зовсім формат. Тобто ми просто не дискотечні, не клубні. А чим ви тоді можете, ну, чіпляти? Тому що, ну, люди ж, ну, музика — це певний секс, в принципі, так? Це якісь там фібри, якісь низи, там щось чіпляється, щось там тіло має запрацювати, крім голови, да? Ні, можна рухатись. Що ви не класика, да? Чим ви чіпляєте? Що, от як ви вважаєте, що ви даєте людині, слухачу? Ну, мені здається, там теж про, може, хочеш ти? Вона думає. Добре. Там, ну, тобто все ділиться не просто на там суперскладну класичну музику або супертанцювальну, в якій там ти просто, ну, рухаєшся. Класична теж не все складна, є, ну, доволі такі класні речі, майже попсові. Так, це виходить щось десь посередині, тобто під це можна рухатись, краще, напевно, щоб люди все-таки стояли під це, але вони не будуть гоцати під це, тобто ти можеш рухатись, там, сприймати музику, там є низькі якісь партії, є такі там високі, є там де вокал, де воно, ну, ніби як має там пробирати там слова, які мають чіпляти там мозок, тобто це щось таке середнє от між цими двома, от якщо брати. Тобто. Ну, мені здається, ми ще візуально чіпляємо, типу, просто образом. І ну, мультитаскінгом, переключанням з інструментів. А, вона забула. Ми ж граємо. Да, ми ще мультитаскінгом. Да. Я ну, забула. Розкажи про це. Ну, типу, ми покажемо це в кадрі. У нас постійно різні інструменти. Там барабани, Іра грає на клавіші, потім там я беру трубу, Іра повертається до іншої клавіші, на іншу пісню там гітара з'являється, вокал. І, типу, воно все, ну, так чергується, і весь час є присутність чогось нового. От. Ну, мені здається, ну, це цікаво. Тобто це постійний якийсь екшен на сцені, так? Так, тобто не тільки музичний, чим візуальний. Які у вас образи? Ну, у нас є якби костюми зараз. Так, нам розробив дизайнер, наша подруга. Все серйозно, боже. Але це не то, що серйозно, воно все само собою якось складається. Люди з'являються, які хочуть допомагати, прям і
пропонують, ось там вам костюми, ось ми там Антон, я можу вас звучити, я можу так, кліп, там фотки. Так, просто от з іншими проектами в мене принаймні такого не було, щоб люди просто збирались навколо такі, о, я можу робити це, чи можу я вам чимось допомогти. Цей раз це просто там знайома, яка робить костюми, каже: о, дівчата, та носіть, ой, та беріть там на концерт, і от вам, от супер підходить. Вона нам вдягала там нас повністю її дизайнерські костюми. Оля Гонтер, якщо комусь цікаво. Супер кльове вбрання. Звук теж просто людина теж абсолютно на якихось, не знаю. Самий перший концерт у нас був своїм звукачом. Це взагалі нереально. В суперкрутому місці, своїм звукачом, який послухав наші пісні і виставляв звук, от саме там, як нам було потрібно. Нам було суперкомфортно грати. Відеограф у нас є, фотограф є. А менеджер є на півставки. Просто ну дуже класна команда. Коли є така команда, ти розумієш, що в тебе вірять хоча б оці от люди, і тобі вже не так важливо, щоб там в тебе вірила якась там тисяча слухачів. Тобі цього достатньо. Це така рухома сила, з якою можна рухатись далі. Ну це така ваша власна соцмережа, насправді, тому що це і кожен з них, який вас вірить, він розкаже іншим. І це все приросте, і буде та тисяча, про яку ти говориш, а там і дві, і три, і так далі. Ну, це просто значить, що ви класні, не скромнічаєте, ну, що значить, ви магнетично когось там приваблюєте, і люди приходять до цього. Вас може бути більше? Чи вдвох вам комфортно, і ви ще не награлися в це? От ви бачите розвиток? Там, не знаю, в оркестрі який-небудь, розділові знаки. Ну, клас, оркестр розділових знаків. У вас уже там з'являються свої там знаки оклику, там і тире, там і двокрапки, там і лапки, да? Ну це всі люди, які до вас там приєднуються. Ну це я так, жартую, звісно. Тобто ви бачите розвиток, чи ви вмієте на всьому і вам достатньо? Ми вміємо на всьому, так. І ми вдвох. Ні, ми думали про якісь колаборації, так. Можливо, там з якимись в майбутньому. Там, може, з вокалістами, чи з якимись солістами. Чи інструменталістами, так. Тобто, але не на весь час, а так, на проєктик, на пару пісень. Ідіть собі, да? Пограли, ідіть собі. Ні, ну, щоб поекспериментувати. Так, якраз, ну, я думаю, щоб і тій людині це було цікаво, і нам. Ми чогось навчимось в них, вони там в нас, і ми поділимося аудиторією, що теж дуже важливо. Що б ви побажали собі, ну, на найближчий час? Щоб нас відпочити. А, окей, добре. У нас різні побажання. Ну, давай кожна, так, кожна, давай. Альона, що хоче? Відпочити, так. Від Іри? Ні, від... З Ірою. Відпочити від максималок, тому що, ну, насправді ми третій місяць тільки існуємо, і весь цей час він якийсь суперактивний, ну, в мене такого ще не було, я просто якось іноді... Мені здається, що я не стягую. Ну, я потім беру себе в руки, звісно, бо воно того варто. Але так, да, трошки якось хочеться взимку перезимувати, що лі. Я хочу, ну, в творчому плані, щоб нас взяли на всякі фестивалі цього року. Тобто вона вже буде готова програма на рік, на годину, може навіть трохи більше, до літа. І було б класно прийняти участь в якихось європейських фестивалях. Беріть їх. Так, да, це було класно. Добре. Дякую вам дуже. Ви класні. Я вже забула, хто за скома, хто за скрапка, якщо чесно, да, бо ви разом. Ну, бо дійсно ви разом. Я так бачу, що ви відкрили одна одну для себе тут трошки, да, і відкрилися. І взагалі немає враження, що ви тільки 3 місяці разом і 3 місяці це робите. Да. Бо відео небагато в соцмережах, але воно таке жирне, знаєте, класне, що таке здається, що ви вже там просто багато чорнеток відкинули і найкраще вже виклали. От серйозно. Ну, тобто таке враження, що все так, ну, по-дорослому. Так що, ну, дякую. Хай буде і надалі так. Українська музика є, буде? Буде. Буде. Звісно. Вона зараз тільки починає розвиватися. Я думаю, буде. Що їй треба, щоб рости? Людям створювати її просто більше в різних стилях, там, не дивитись на те, що там мейнстрім, робити в своєму маленькому стилі і не питати людей навколо, чи вам подобається. Просто брати і робити. Саме те, що вам подобається, вам двом, трьом, скільки у вас там в групі.
Тобто кількість народить якість. Так, але кількість саме от різної музики. Тобто робити саме, от мені подобається так, і от ми робимо так. І не питатись навколо там натовп, чи їм подобається, бо вони мають звикнути все одно до нового стилю. Це складно вводити якийсь новий стиль. Чим більше буде різних стилей, тим буде краще музикантам, бо з'являться площадки для інших різних стилів. І аудиторія з'явиться, що буде пропозиція. Альона, що ти думаєш? Та, так само. Я згодна з попереднім оратором. Добре, дякую вам дуже. Приїжджайте ще. Дякую. Будемо слідкувати за вашими пересуваннями по європейських фестах. Дякую. Ну, а там, дивишся, і американських, не тільки європейських. Так? Це були Іра Лобанок, львівська дніпровка. Да. Да. Це була Альона Коваленко, це львівська полтавчанка. Да. Ну, такое, так. Да. Це був гурт, електронний, сучасний український гурт крапка, кома. А чому спочатку крапка, потім кома? Ну, тому що крапка з кома. Ага, добре, точно. Це був український сучасний електронний гурт крапка, кома. Іра та Альона дуже класні, а будуть ще класніші. Обіцяю. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.